Всем привет, мы будем играть в Five Nights with Imposter. Тобто ми будемо грати Among Us. Типа ми охранники. Напевно, ми будемо в камерах і дивитись, де імпостер, і закривати двері. Типа як FNAF, но там тільки один, і він імпостер. Вам ас. Ладно, погнали. Ну, напевно, New Game треба нажати. Я відкинаю Complete Combo. Хочете, я пограю в FNAF? Ну, от мені здається, FNAF Security Breach. Я знаю, їх на телефоні вообще нема, а от про інших я не знаю. Хочете, я пошукаю, якщо щось? Може, звісно, вони є. Близько. От коли ти його бачиш на карті, отаке, таке не дуже таке накальоне. А от коли ти бачиш, що оце все спалилось. Я буду грати в цю ігру. Ну, може, хтось не знає, яка це ігра, і буде секрет. Ну, по картинці трошки видно. Ну, це, напевно, не сьогодні, бо в мене 20% зараз. Ну ладно. От коли він пропадає, ти його бачиш, а потім він пропадає. От зразу таке, от таке накальоне. Во. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ні? Він може, він так скоро ходить. Де він? А зараз буде прикол, що відкриється двері. Двері і, коротше, от, і ці двері не зможуть зарядитися, і він такий пук, і мене чик-чик-чик, і все. І на цим відео заканчується, да? Ні, я пройду цю ігру, навіть як буду годину робити, я маю зробити цю ігру. Де? Ну, я не зможу годину записувати, бо в мене мало процентів. Що робити? Тоді на інший ролик. Напевно, ми будемо тільки одну ніч проходити. А на другий раз другу. Ну, звісно, буде хіба один лайк. Бо вас так багато на каналі, а лайків та вже майже не ставити. Значить, хіба один лайк, і я випускаю друге продовження. Буде продовження. Друга ніч. А їх всіх 5. Хочете? Тобто, як пікає, треба, він недалеко. Як воно пікає, тоді треба просто йти, і провіряти. Я думала, воно, типа, він приближається, а не він зразу тут. Mm.
Окей. Хочете ще якийсь симулятор Five Nights? Попробуй ще Фредді, там буде ще якийсь прям хорор-хорор. А от зараз, от таке мультяшне, воно таке, просто накаляє, можна сказати адреналін. А от страх – це прям серце колотиться від адреналіну, аж хоче вилетіти і полетіти, не виконати куди, щоб просто оцього не бачити. Во. Оце, знаєш, ну просто таке, навіть можна посміятися замість того, щоб. От це просто ігра, вона в мультяшному. А от Five Nights at Freddy, воно ж таке, знаєш, як насправді колись таке було. Во. Ну і скрінери якісь. Оце от. І ще от дітей от так планує. Просто от виграти, я маю виграти отаке. Як ти от. І той злодій щось тут, і тебе такий. Ні, отаке щось. Знаєш, такі злості і адреналін отаке. У мене такого майже нема. О. Ну, він тут. Де він? Де? Ага. Він близько. Ні. Іди до мене. Фух. Прикольна ігра, коли ти от дивишся. Просто на екран тебе, ну, просто ігра. Що таке? А от коли ти граєш, ти так. Таке робиться. Ладно. Всім пока-пока.